В'ячеслав Кравчук – ветеран афганської та російсько-української воєн. Чоловік прийшов разом з дружиною вшанувати пам'ять загиблих побратимів. Каже, більше року служив в Афганістані. Я був водієм в колонії, возив паливо на заправник. Боролися за життя, трималися за життя, трималися за руль. Стріляли, тікали, ховалися під машини. Так виживали. Але я після афганської війни вступив в військове училище, пройшов ще три війни. Четверту цю Донецьку. В'ячеслав Кравчук розповів, що досвід, який він отримав під час афганської війни, використовував і в російсько-українській. Досвід найголовніший заключається в інстинкті самозберігання. Це раз. Друге, якщо вже сам знаєш, як зберегтися, то вже і людей. Дружина В'ячеслава Кравчука Інна Кравчук познайомилася з чоловіком після його служби в Афганістані. Я мало чого знаю, бо він не хоче про це розказувати зовсім. Навіть на питання конкретні він не відповідає. Говорить, для чого тобі це треба? Товариш В'ячеслава Кравчука Микола Андрусишин потрапив на афганську війну, коли йому було 18. У мене було важке поранення, після розвинулася гангрена, ампутація ноги, так що це після протезування, реабілітація, як кажуть, пристосування до такого життя. На сьогодні в області залишилося 1800 учасників афганської війни. З них 87 брали участь в російсько-українській війні, розповів голова Тернопільської міської організації спілки ветеранів Афганістану Роман Храпцю. Афганці перші вийшли на Майдан, перші стали захищати Україну від російського агресора і зараз беруть активну участь і в війні, і також у волонтерському русі. Священники Православної церкви України на чолі з владикою Нестором відправили панахиду. Загиблих бійців вшанували хвилиною мовчання і поклали квіти до пам'ятника воїнам-афганцям. Мирослава Муквич, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.